Добіжа Валентина Петрович. Валентин Петрович. Він представник Буковини. Представник Буковини. Я 88-го року, ти сопляк против мене. Рот закрий, чи ти виступаєш? Поїхали з нами, Давайте познайомимось. Я вам представлюсь, хто я, а ви мені покажете, хто ви. Це ви, так? Да? Не впізнали? Ну, я так один раз бачив ваше правило. Да, дивіться, ви порушили правила дорожнього руху, якби ви рухались по населеному 80. Ну, проблисковий маячок був, але враховуючи, що ви просто прокатались, ну, необхідності... Ви знаєте, так, да, що згідно правил дорожнього руху? Ви маєте право виступати віддав, в разі крайньої необхідності. Але такої необхідності, наскільки я зрозумів... Крайня необхідність, ми догнали транспортний засіб, не догнали його. Ну, ви не догнали. На свій пункт депутат. Якщо ви не проти, я напишу вам заяву. Я хочу вас попередити, що нас... Згідно статті 40-ї. Да. Ви хоч закон не знаєте, бачите? Наша розмова буде фіксуватися. Розмова буде фіксуватися на будь-якій камері. Дякую, що ви Михайло Юрійович. Особу мою ви встановили. Да, давай. Пив, наприклад. Добіжа Валентина Петрович. Валентин Петрович. Дуже приємно. Можна листочок і ручки? Я вам відповідну заяву напишу. Можна. Якого характеру заяву? Причинено, ну, записоване мною порушення вами. А на що ви його зафіксували? На телефон. На телефон? Так. Да. А у вас є прибор, який фіксує світ? Ну, це вже якби там в адмінпрактиці розглянуть, да, враховувати, не враховувати. Та я, як свідомий громадянин, знаючи закони, повинен був відреагувати. Дякую. Зручніше. Дякую. Можу дати вам трафарет, не треба? Не треба, я часто пишу. Руки труситься, нервуюсь, людина озброєна, зі зброєю. Ви представник Буковини. Так. Ви представник Буковини. Так. Командир батальйону патрульної поліції. Ми з академії, ми навчались новій з академії патрульної поліції, якщо ви чули народного фронту. Могли б ви ще номер телефону мобільного свій написати, щоб... Та у вас вже в половини батальйону є, половини батальйону вже є важливо. Ви хочете, напишіть краще на заяві. Ви дуже приємний, інспектор. Рот закрий, чи ти виступаєш? Поїхали з нами. На жаль, я не інспектор, а поліцейський. О, поліцейський, ну. Дякую. Не порушуйте. Переживайте, передам обов'язково. Я не сумніваюся. Дякую. До побачення. Блогер чи що? Це нормально. Все камери я не пив його. Оце ти заповнений алкоголь. Тільки достав камеру, тільки знімаєш, зразу снимай, буде хуже до тебе. Чого? Зразу снимай, буде хуже до тебе. Чого? Подожди, нормально поміряю. Я бачив, як він пив алкоголь. Ви хочете двіж, я устрою двіж. Ви хочете двіж, я устрою двіж. Тормози, тормози. Шановний, ти вже приїхав, я не тобі постанову. Ти втрайся в поліцію і ділови наркоманії, якщо ти такий умний. Я 88-го года, ты сопляк против меня. Я 88-го года, ты сопляк против меня. Рот закрой, что ты выступаешь? Поехали с нами. Я 88-го года, ты сопляк против меня.
Та рот закрий, чи ти виступай? Поїхали з нами. Давай.